Рік виборів, що можуть змінити світ. Голосування різного рівня відбудуться у понад 70 країнах та організаціях. Від масштабних багатоденних парламентських виборів в Індії, де очікують на 800 мільйонів виборців, до президентських у крихітній Литві. Загалом на дільниці прийде 2 мільярди людей. Це четверта частина населення планети. Зміни в політичних розкладах можуть торкнутися і Сполучених Штатів Америки, і Європейського Союзу. Про найбільш значущі прийдешні вибори дивіться в огляді Ірини Іванової. Одним із перших політичні зміни починає Тайвань. 13 січня там вибиратимуть президента. Кампанія проходить на тлі загострення між Пекіном і Тайбеєм. Китай, який вважає Тайвань своєю територією, це голосування називає вибором між миром і війною. Усі три кандидати, що лідирують у перегонах, виступають проти перспективи китайського управління, тоді як Сполучені Штати Америки обіцяють гарантувати демократію на Тайвані. Вибори без виборів пройдуть у Росії. 17 березня жителі РФ голосуватимуть за наступного президента. Путін готується до п'ятого терміну. Усупереч міжнародному праву, Кремль планує провести вибори також на тимчасово окупованих територіях України – в Донецькій, Луганській, Херсонській, Запорізькій області та в Криму. За даними Центру національного спротиву, окупанти у супроводі військових збирають підписи серед населення за кандидатуру агресора. Цього року вибори пройдуть і в союзників кремлівського режиму. У Білорусі 25 лютого обиратимуть парламент, де опозиційні політики або за ґратами, або за кордоном. У березні парламентські вибори відбудуться в Ірані та Північній Кореї. Одні з найбільш масштабних виборів цього року пройдуть на європейському континенті. Жителі 27 країн Євросоюзу вибиратимуть представників Європарламенту, уперше без Великої Британії. Голосування відбудеться на початку червня. Його результат і подальші переговори між лідерами країн ЄС повинні визначити склад Єврокомісії та призначити її очільника на наступні 5 років. Нинішня президентка Урсула фон дер Ляєн поки що не оголосила про свій намір залишитися на другий термін. Ці вибори до Європарламенту можуть стати такими ж доленосними, як і президентські у Сполучених Штатах. Так сказав голова європейської дипломатії Жозеп Борель в інтерв'ю газеті «Гардіан». Він остерігається перемоги правих популістів, чия популярність зростає по всій Європі, зокрема і в країнах, які надають найбільшу допомогу Україні – Німеччині та Франції. Крім того, національні вибори різного рівня пройдуть у 9 країнах ЄС. До президентських виборів готується Словаччина. Торік після парламентських в країні сформувався уряд Роберта Фіцо, який виступає за припинення підтримки України зброєю. Основним кандидатом у президенти є нинішній спікер парламенту Петр Пелегріні, соратник Фіцо по коаліції. Вибори усіх рівнів – президентські, парламентські та місцеві – пройдуть у Румунії. Серед політичних сил у лідерах – права популістська партія «Альянс за Союз румунів». Наступного президента вибиратиме і Молдова. Головною претенденткою є нинішня очільниця держави Майя Санду. Президентські вибори у Сполучених Штатах заплановані на 5 листопада. Про своє бажання балотуватися заявили Джо Байден та Дональд Трамп. За результатами грудневого опитування, яке оприлюднила газета «Нью-Йорк Таймс», у цих претендентів майже однакові відсотки підтримки. Результати цих виборів можуть вплинути на подальшу допомогу Україні. До кінця цього року фінансову підтримку нашій державі ще гарантує адміністрація Байдена, а наступні рішення має ухвалювати новий очільник Білого Дому. Ірина Іванова, Олег Невідомський. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.